У вересні минулого року Миколаївський господарський суд прийняв рішення продати об'єкт комунальної власності Миколаївському молодіжному центру, який довгі роки офіційно його орендував. Незважаючи на те, що у приміщенні майже півтора роки працює центр волонтерів, а також на кримінальні провадження відносно орендаря. Оборудка пройшла з порушенням закону, вважають волонтери, із мовчазної згоди міської влади та чиновників. Окремо одноповерхову будівлю 160 метрів квадратних із земельною ділянкою 5 соток у центрі міста продали майже за 394 тисячі гривень без ПДВ. Що дуже обурило нашу громадськість, ціна склала, якщо в доларах по курсу, 19 тисяч доларів. Тобто центр історичного міста Миколаєва, центральна вулиця Адміральська, 5 соток землі. І на цих 5 сотках окрема будівля. І така ціна, вона дуже низька для такого об'єкту. І якщо ми кажемо, що нам потрібні гроші в бюджет, якщо ми кажемо, що нам потрібно стільки зробити для Миколаєва, і нам потрібно заробляти, ми повинні це робити, то тут ми вже, як то кажуть, вже з такою проблемою столкнулись, що ми не можемо зараз відстояти законність людей, законність права людей приватизувати як потрібно, як потребує того і закон, і етика. Щодо закону. У 2007 році міський голова Володимир Чайка віддає будівлю молодіжним організаціям. Офіційно орендарем приміщення стала громадська організація «Миколаївський молодіжний центр». Її засновник, на той час начальник управління у справах дітей, сім'ї та молоді Миколаївської міськради Віталій Воронов, очолила молодіжний центр його рідна сестра Ірина Фалько. На той момент не существовала общественная организация Николаевский молодежный центр. То есть она была создана искусственно, скажем так, после того, как было решение міського голови выделить это помещение под молодежный центр. Строк договору оренди мав закінчитись 14 листопада 2015-го. А у 2013-му Віталій Воронов і Ірина Фалько починають активну роботу з переводу будівлі із орендованої в приватну власність. Сьогодні, вивчаючи документи стосовно приватизації, юристи стверджують, даний об'єкт чиновники могли врятувати і залишити у комунальній власності. Адже під час приватизації було допущено ряд порушень. Согласно закону України о приватизації невеликих державних підприємств, существують определені критерії, по яким можна приватизувати имущество, яке знаходиться в комунальній власності. Даними условиями є, во-первых, це имущество должно знаходитися в аренді у желающего приватизировать. Второе – это то, что арендатор, согласие собственника имущества, должен провести улучшение данного имущества, и стоимость этих улучшений должно превышать 25% от его оценочной стоимости этого имущества. То есть, соответственно, в дальнейшем при передаче имущества в аренду была определена оценочная стоимость данного имущества. Она составляла около 207 тысяч гривен. Соответственно, молодежный центр произвел в дальнейшем улучшение данного имущества, неотделимое улучшение данного имущества, стоимость которого была заявлена 60 тысяч гривен. І необхідний документ орендарі підготували – акт прийому виконаних робіт з приватним підприємцем «Бабенко». Достовірність розрахунків підтвердила аудиторська фірма «Символ Аудит». Відповідність обсягів і видів виконаних робіт – комунальне підприємство «Капітальне будівництво міста Миколаєва». І все б мало пройти тихо, якби не волонтери. У вересні 2014 року за погодженням міського голови Юрія Гранатурова в даному приміщенні розмістився центр волонтерів. Через два місяці волонтери дізнаються, будівля готується під приватизацію, а їх можуть попросити залишити приміщення. З цього моменту активісти почали розмотувати клубок фальсифікацій і з'ясовувати цікаві факти. Тут такі документи полізли, що у мене волоси почали димом ставати. Оказується, вставлені окна в 2013 році.
Какие окна? Мало того, металлопластиковые. Мало того, по документам проходит металлопластиковая дверь. Ну ладно уж, ну, ребята, ну если вы уж пишете чушь, то вы хоть как-то понимаете, что вы пишете? Где тут металлопластиковая дверь? Эти окна, поскольку я же здесь работала там 9-10 год, эти окна, мы сюда пришли, они уже стояли. Линолеум, который здесь был, он так и был. Мы вошли вот в 14 году, в сентябре месяце, воды не было, то есть канализация не работала. Обратили внимание на батареи, лопнувшие батареи. То есть не то, что тут улучшения были, тут процентов на 50 ухудшения произошли. У листопаді 2013-го закінчується ремонт. Виконані, так би мовити, невід'ємні поліпшення будівлі. Протягом тижня Ірина Фалько отримує підтверджуючі цей факт документи. І вже 12 грудня на сесію міськради виноситься питання про приватизацію даного об'єкта. Але в тексті документу з'явилась технічна помилка, і процес приватизації призупинився на рік. До речі, у липні 2013-го засновника молодіжного центру Віталія Воронова звільняють з посади начальника міського управління сім'ї та молоді. Може бути, якісь шли договоренності, ми цього не знаємо. Вот. І тому в течение 2014 року нічого не робилось по приватизації, приміщення стояло, здесь, к сожалению, произошли, вот, как раз и хочется акцентировать внимание, не то, что ремонт не был сделан, помещение еще больше убивалось. То есть здесь не работает отопление уже 3 года. Буквально где-то с 2012, как раз 2013 года уже не включался котел. Я так понимаю, кто-то оставил воду в трубах, когда был мороз. И вот вы, если пройдете, посмотрите, здесь все трубы в трещинах. То есть порвало систему, и никто ее не отремонтировал. Хотя по договору аренды арендатор обязан проводить текущий ремонт. Фальсифікація, зазначають волонтери, і починають бити на сполох. Звертаються у правоохоронні органи та надсилають лист міському голові Юрію Гранаторову, в якому вимагають відмовити Віталію Воронову в приватизації приміщення та передати його в оренду центру волонтерів, який на той час вже півтора року активно допомагав армії, дітям, інвалідам та переселенцям. Прохання центру волонтерів підтримали 11 громадських організацій міста, які і сьогодні відстоюють позицію. Центр волонтерів має залишатись і працювати у цьому приміщенні і надалі. Без центра волонтеров нам будет очень тяжело. Во-первых, туда и люди-переселенцы обращаются, очень многие. Во-вторых, то, что когда мы едем к ребятам в АТО, девочки нам очень помогают. Мы не боремся за то, чтобы он остался там, допустим, в Алтёмском центре, а хочется, чтобы это здание осталось в центре. И если оно, ну, суждено будет его продать, чтобы продали по реальной цене, а не за те копейки, которые оно было куплено. Вот. Ну а пока что мы, как вот граждане этого города, за продажу не знаю, но мы хотим, чтобы там был волонтерский центр, чтобы там сидели девчонки-патриоты своего дела, которые горят, помогают, тратят свое личное время, свои личные деньги, свои нервы. И помогают всем нам где-то в чем-то. И я думаю, что когда закончится вот эта война, если он будет существовать, куча проблем от помощи стариков, от помощи молодежи, от помощи семьям, психологическая помощь военным, которые в депрессии вернутся после всех военных. Прекрасное помещение, где-то все можно взять, и девчонки всегда идут навстречу. То есть куча дел и после войны. У січні 2015-го активісти начебто домоглись перших успіхів. З порядку денного сесії виключено розгляд питання приватизації об'єкту. Управління комунальної власності повідомляє молодіжний центр про розірвання договору оренди. В цей час вже відкрито кримінальне провадження. Підставою до відкриття кримінального провадження послугували матеріали перевірки за фактом приватизації об'єкту, розташованого по вулиці Маломорській 1. А саме було встановлено те, що вартість невід'ємних поліпшень вказаного об'єкту нерухомості менше, ніж 25% від середньої ринкової вартості вказаного об'єкту.
Эксперт сделал выяснок, что стоимость, реальная рыночная стоимость этого имущества составляет 436 520 гривен. То есть она существенно превышает ту оценочную стоимость, которую указывала молодежный центр в приватизационных документах. Кроме того, была проведена еще одна экспертиза. Перед экспертом стоял вопрос определить действительность проведения неотделимых улучшений, то есть ремонта этого помещения, потому что молодежный центр заявил о том, что стоимость данных улучшений составляет 60 тысяч. Эксперт сделал заключение о том, что данная сумма превышена на 16 тысяч. Если брать во внимание эти две экспертизы, соответственно, у нас отпадают те основания, по которым молодежный центр мог би приватизувати це імущество. Як зазначають волонтери, ця будівля фігурує ще в одному кримінальному провадженні. Тут були знайдені плакати проросійського характеру із закликами до референдуму. Розповідають, протягом 13 та 14 років приміщення молодіжного центру користувались представники партії регіонів, членом якої був і Віталій Воронов. Я так понимаю, был офис партии регионов. Непонятно почему, какое отношение имеют политические с партией к вообще молодежному центру. То есть очень большой вопрос встает, что же на самом деле здесь находилось. Потому что когда мы в сентябре сюда зашли, то есть здесь в комнатах очень было много атрибутики, флаги, всякие всевозможные транспаранты. Россия, мы за присоединение к России, то есть мы против вступления в НАТО. Кроме того, мы еще нашли здесь очень много, я так понимаю, фальшивых студенческих билетов. То есть милиция должна была бы, конечно, разобраться. На тот момент, когда мы сюда пришли, здесь кроме игральных карт и то, чем развлекалась, так сказать, молодежь, и всякие там атрибуты русского мира, там, и любви к Януковичу и ко всему прочему, ничего здесь не было. Вот, я понимаю, если бы это молодежная организация, а почему и нет? Молодежь – это молодежь. Молодежь может заниматься вопросами и экологии, и животных. Ну, если бы эти дети или люди, скажем, да, этим занимались, я бы сказала, ну здорово, классно, да, это люди, которые строят новое общество. Поки тривають досудові розслідування, орендарі часу не гають. У квітні 2015 року молодіжний центр звертається до Миколаївського господарського суду з позовом до управління комунальної власності міськвиконткому. Позивач просить суд зобов'язати управління укласти з молодіжним центром угоду купівлі-продажу нежитлового приміщення, мотивуючи тим, що орендар виконав умови договору оренди. Провів невід'ємні поліпшення будівлі. У вересні минулого року суд приймає рішення на користь молодіжного центру. Місяці 3-4 ми відказували, і потім вже в цьому році молодіжний центр подав позивну заяву на наше управління в суд. Ми отримали ухвалу вже суду, в якому рідко таке буває. У мене в житті другий раз, коли нам присилають рішення в суду, в рішенні уже готовий договор куплі-продажі, і за нас зробили всі вопроси рішені і прописані. От так, собственно, оказалось у молодіжного центру. Отже, молодіжний центр, неприбуткова організація, придбала об'єкт з урахуванням ПДВ за 472 тисячі 790 гривень. Віталій Болотній зазначає, молодіжний центр у встановлені судом строки сплатив всю суму. Засновник молодіжного центру від коментаря відмовився, але у телефонній розмові пообіцяв. Только помещение покинут Мурлян и ее мама Ковальчук, которая сегодня незаконно удерживает помещение, туда, безусловно, вернутся молодежные организации. Туда, безусловно, вернутся организации, которые там находились на протяжении 8 лет. Буде там молодіжний центр чи ні – питання поки що риторичне. А наразі волонтери вважають, що ринкова вартість майна, експертизу якої проводив співробітник Миколаївського науково-дослідного криміналістичного експертного центру, є заниженою. Та й сам судовий експерт начебто не мав належної кваліфікації для проведення такої експертизи. Незалежний експерт, якого ми попросили подивитись дане заключення, вважає, сама процедура експертної оцінки проведена не зовсім коректно. Тут є такі вещи, которые вот любой рецензент сделал бы им замечание, но так как это, и оно, скорее всего, бы отразилось. То есть, тут есть, например, они вот пишут, центральная палата.
внутрішньосистемне отоплення. Це центральне опалення, там газове собственне. Тобто тут так, він взагалі не смотрел. Вот эта сравнительная таблица, она всех смутила, почему они вот, вот это вот на жилое помещение, то Николаевская оценочная компания, которая оценивает, они его оценивали в июле 2013 года, вот эта цена. Но это то, что неофициально смогли выяснить, что тут некоторые аналоги брались от 2013 года. Если у кого-то есть желание большое, может взять это и запросить вот эту Слободскую, 12 Потемкинскую или еще как, они же не пишут, нежилое помещение, на какую дату сделана вот эта оценка. А в 13-му году у нас был летом доллар 8. Юристи констатують ще один серйозний факт. Суд чомусь не звернув увагу на істотну умову договору куплі-продажу майна – землю. Согласно действующего законодательства Гражданского кодекса, предусмотрено, что в случае перехода права собственности на недвижимое имущество автоматически приходит право собственности либо право пользования и на земельный участок, на котором находится это имущество. Кроме того, Гражданским кодексом предусмотрено, что существенным условием договора купли-продажи недвижимого имущества является размер и кадастровый номер земельного участка, на котором находится это имущество. Тот, скажем так, договор, который был утвержден и признан заключенным в хозяйственном суде, данных условий существенных не содержит. То есть в этом договоре не было никаких упоминаний про земельный участок, не было указано его размер и также не было указано кадастровый номер. Исходя из требований Гражданского кодекса, данный договор можно считать таким, который не был заключен. Соответственно, это является основанием для кассационной инстанции отменить решение первой инстанции и апелляционной инстанции и отправить дело на новое рассмотрение в наш местный суд, Николаевский хозяйственный суд. Про те, що господарський суд виніс рішення та зобов'язав управління комунальної власності міськвиконкому продати приміщення молодіжному центру, волонтери дізнались тільки через місяць після вердикту Феміди і відразу ж почали діяти. Управління комунальної власності та юристи міськвиконкому з таким вироком суду покірно погодились. А от центр волонтерів подає апеляційну скаргу в Одеський апеляційний суд. Центр волонтеров подал жалобу и восстановил сроки. Пожалуйста, отстаивайте это в суде, защищайте, милиция может быстрее зашевелиться. Вот. Но опять-таки без, скажем так, волшебных пинков волонтеров ничего не делается. Но в итоге почему-то Одесский суд решил, что ему не следует особо разбираться в этом деле и отказал нам в положительном, скажем, решении дела. Під час зустрічі з активістами міський голова Олександр Сінкевич озвучив свою позицію щодо повернення будівлі у комунальну власність. Я можу тільки стати на стороні закону. Тобто здесь я стою над схваткою. Точно так же, як і ми. Поэтому я не могу лоббировать ні інтереси возврата, ну, явно вот так, возврата. Тобто моє мнение персональне, що якщо все було зроблено по закону, то воно має бути по закону. Если суд усомнится в том, что это было сделано по закону, я не могу это принять такое решение, то я исполню волю суда. На превеликий жаль, закон у нашій країні не завжди стає на бік правого. І поки одні віддають своє життя за мир і тишу у нашому місті, інші по-тихому дерибанять комунальну власність. А волонтери, які з початку бойових дій на сході країни забезпечують усім необхідним бійців та активно допомагають переселенцям, ще змушені тримати і внутрішній фронт, відстоювати право громади на її власність. Мій муж ушов, йому прийшла повістка, він ушов воювати, захищати. Получается, тех, кто здесь занимается беспределом. Ну, получается так вот, предательство. Остались, а вот при власти хотят еще больше себе оттяпать. В Украине готовы умереть миллионы за нее, но есть люди при власти, которые даже не готовы прекратить красть, чтобы что-то изменить. Але міняти потрібно, тому волонтери не здаються. Спільно з міським управлінням комунальної власності подали касаційну скаргу у Вищий господарський суд. Вважають, у нього є усі підстави, аби відмінити рішення першої та апеляційної інстанції. І вірять, що саме він розрубає цей гордіїв вузол.